Обережно. Двері зачиняються. Наступна станція лівобережна. Шепоче на вухо мені так. Бережно. Виходь, каже. Твоя зупинка. А я мовчу, наче риба, яку дістали з води, як соляний стовп. Або просто українка. Не обертатися. Наступна станція Дніпро або Дарниця. Дивлячись, у якому напрямку земля крутиться, вічно всі правобережні на лівий берег журяться. Але саме з лівого правий краще проглядається. Обережно. Двері зачиняються. Чи це мені наснилося? Чи то якась все страшна ілюстрація? До німого кіно, у якому ми всі, як ці риби, фрустровані. У чужому акваріумі, розмальованому сіро-чорним фломастером. Як вона там називається? Спеціальна людожерська операція. Я наразі у Німеччині. Тут всі пам'ятають, як воно відчувається. Крізь покоління. Нікуди, нічого не дівається. Колективне сумління. І кожне дерево нагадує мені, де був мій дідусь, із якого я племені. Влітку, восени, взимку й навесні. Не забудь, нагадай мені. Голосні, тихі, голосні.